Минулого тижня будівельники розрили дорогу перед першим спуском до Мелекіного. Ґрунт розрівняли, проте встановили знаки заборони проїзду. Однак звертають на них увагу не всі. Шофери запевняють, аварійність маршруту їх не лякає. Ще 5 років тому частина дороги обвалилася через суви. Альтернатива зруйнованій дорозі – ось цей спуск. Крутий і з гравійованим покриттям. Тому їхати доведеться довше, кажуть водії. Та спочатку ми його проїхали, бо немає знака об'їзду. Об'їхати можна через сам поселок, але знайти цей об'їзд проблематично, тому що знак «ремонт дороги» є, а сам об'їзд ніяк не обозначений. От я його з першого разу знайти не зміг. Саме цією дорогою найчастіше прямують вантажівки, розповідає пані Ірина. Жінка згадує, найжвавіший рух був тиждень тому. Її, виходить, розрили і порівняли. Тепер там вон машини їздять. І так було все перекрито, і їздили через нашу дорогу. На вихідні люди приїжджають. У всіх тут і дачі, і пансіонати свої. На вихідні є люди. Та альтернативи поки немає. У райдержадміністрації просять користуватися саме цим схилом, а не аварійною дорогою. З 2015 року дорога через Мелекіно, яка є в аварійному стані, вона офіційно закрита. На сьогодні є 2 шляхи. Одна дорога йде через селище Портовське, інша дорога через нульовий спуск. Нагадаємо, цьогоріч має завершитися будівництво нового об'їзного шляху. Валентина Чуріко, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».